Антикорупційні заходи – не лише умови для надходження допомоги, а й вимога ЄС усім країнам-кандидатам. Стандарти організації формувалися протягом десятиліть, їх закріпив Маастрихтський договір. Документ набрав чинності 30 років тому. Офіційно він про утворення Європейського Союзу. Як змінилася організація за ці три десятиліття, перед якими викликами стоїть зараз і якою бачить Україну в своєму майбутньому, дізнавалася Ірина Іванова. 7 лютого 1992 року до нідерландського міста Маастрихт приїхали міністри закордонних справ з 12 європейських країн. Стільки держав тоді входило до блоку, що ще не мав офіційної назви і базувався на трьох раніше укладених договорах. Документ, який сторони підписали у Нідерландах, набрав чинності 1 листопада 1993 року. Він об'єднав попередні домовленості і дав старт тісніші співпраці між країнами. Брюссель став координаційним центром новоствореного Європейського Союзу з єдиним ринком, зовнішньою політикою, принципом верховенства права і з прицілом в майбутньому на єдину валюту – євро. За час дії договору Євросоюз набув 16 нових членів. Найбільше розширення сталося 2004 року, тоді приєдналося 10 країн. Але процес зупинився 2013-го, після вступу Хорватії. Натомість одна країна вибула. 2020 року Велика Британія підтримала Брекзит і вийшла з ЄС. Зараз Євросоюз готується до наступної хвилі розширення – теж до 10 нових країн-членів. Але процес не обіцяє бути швидким, каже голова Європейської ради. Коли ми готуємо наступний стратегічний порядок денний ЄС, ми повинні поставити собі чітку мету. Я вважаю, що ми повинні бути готові з обох сторін до 2030 року до розширення. Кожна європейська країна має право приєднатися до ЄС, примноживши свою значимість на міжнародній арені. Для цього кандидат повинен виконати низку вимог і дотриматися певних критеріїв. Одним із таких критеріїв є дотримання європейських цінностей. Це повага до людської гідності, свобода, демократія, рівність, верховенство права, повага до прав людини. Разом із цим країни отримують вільні кордони, єдиний ринок, додаткові інвестиції, вищий соціальний захист та рівень освіти. Можуть спільно долати виклики – енергетичні та безпекові. За 30 років таких було чимало. З часу підписання Маастрихтського договору Європейський Союз виріс більш як удвічі, розширив Шенгенську зону, пережив світову фінансову кризу, а потім кризу самої Єврозони. Наплив мігрантів, серію терористичних атак, Брекзит, пандемію ковіду та війну в Україні, захопленням Криму, Донбасу, а потім і повномасштабне вторгнення з усіма його наслідками. Російська агресія в Україні стала для блоку найбільшим випробуванням не лише за минулих 30 років, а й за весь період його існування. Це зіткнення між верховенством права та зброї, між демократією та автократією, між порядком, заснованим на правилах, і світом неприхованої агресії. Те, як ми дамо відповідь на дії Росії, визначить майбутнє міжнародної системи. На кону доля України, але на терезах і наша власна доля. До війни в Україні додалася війна на Близькому Сході. Знову розгортається міграційна криза. Загострюються відносини з Китаєм. Непевність викликають майбутні вибори президента в Сполучених Штатах Америки. 27 країнам ЄС не завжди вдається бути одностайними у погляді на ту чи іншу проблему. Але все ж разом їх долати легше, ніж наодинці, каже віце-президент аналітичного центру GlobSec Роланд Фроденштайн. За його словами, поведінка деяких країн-членів ЄС стала несподіванкою для самого Євросоюзу. Ми не чекали, що деякі з нових країн-членів скотяться назад у своїй демократії. Зробивши прогрес, також за допомогою ЄС, у верховенстві права, ми не чекали, що вони повернуться до системи авторитарного типу. Але це сталося. І це змушує нас ставати більш обережними і обізнаними про ризики, які може принести надто швидке розширення. Євросоюз мусив розробити штрафний механізм, який врешті застосували спочатку щодо Польщі, а потім до Угорщини за порушення принципу верховенства права Євросоюзу. Їм заблокували фінансову допомогу. Цей інструмент виявився дієвим, каже аналітик, принаймні у випадку Польщі. Попри труднощі, перед якими постав ЄС, десяток країн заявляють про свої євроінтеграційні наміри. Це 6 країн Балканського регіону, а також Україна та Молдова. Більш віддаленою здається перспектива Грузії та Туреччини з огляду на політику, яку провадять уряди обох країн, хоча такі наміри декларують. Лідери ЄС кажуть, що попри війну, в майбутньому наша держава стане частиною цієї спілки. Україна має чим поділитися,
додає Роланд Фроденштайн, і не лише в економічному плані. Україна та українці вже показали, що повноцінно захищають фундаментальні цінності, на яких базується Європейський Союз: свободу особистості, плюралістичну демократію, верховенство права, розділення влади. Українці захищають це все просто зараз, поки ми говоримо. Це величезний плюс для нас, щоб Україна стала членом ЄС. Розширення відкриває шлях і до вдосконалення самого ЄС. Перед тим, як прийняти нових учасників, блок повинен підготуватися сам, провівши масштабну внутрішню реформу. Ірина Іванова, Олексій Шматов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».